очищення нашої землі від слідів руського миру займе не одне десятиріччя, за досвідом тих країн, які також потерпали від громадянських війн або агресії інших держав. В нашому випадку ми маємо цілеспрямовану агресію Російської Федерації. І вони використовують кожного дня для того, щоб вбивати українців. І результатом такої діяльності є забруднення української землі тими вибуховими боєприпасами, речовинами, які щоденно несуть загрозу українському суспільству. Не тільки військовим, але й беззахисному цивільному населенню. Тому той досвід, який я отримав під час перебування в миротворчій місії ООН в Косово, бачачи наслідки поганого вирішення питань і очищення землі від мінно-вибухових пристроїв. Той досвід, який отримав в Женевському центрі гуманітарного розмінування під час нашої поїздки до Хорватії в Національний центр гуманітарного розмінування «Кромак», все це дозволило нам зосередити всі знання, які зараз напрацьовані іншими країнами. По оцінкам спеціалістів з Організації Об'єднаних Націй, Організації безпеки Ради Європи, ми за півтора року в складі робочої групи сформували такий законопроект, який дозволить нам започаткувати ефективний механізм очищення нашої землі від наслідків російської агресії. Йдеться про створення Національного центру гуманітарного розмінування під керуванням нашого Кабінету міністрів, який дозволить в абсолютно прозорий і зрозумілий спосіб планувати, в які терміни, якими способами, якими засобами ми будемо проводити аналіз, оцінку, очищення і звітування за результати такої роботи в парламенті нашої країни. Тобто планування підконтрольне парламенту нашої країни, результати роботи також мають звітуватись парламенту нашої роботи. Які основні тези ми заклали в цей законопроект? Основним з видів діяльності має бути не тільки фінансування цього центру з бюджету нашої країни, але насамперед можливість створення такого прозорого, зрозумілого для наших країн-донорів інструменту, який би дозволив їм розуміти, який обсяг фінансових і нематеріальних засобів потрібен Україні для того, щоб якомога швидше очищити нашу землю від мінно-вибухових пристроїв, які можуть нести загрозу нашій країні. ...240 за, рішення прийнято.